Дорогі люди, дорогі українці, вітаю із нескореного, героїчного міста-героя Києва, столиці непереможної України. Вчора німецький канцлер Шольц закликав німців не принижувати і не бити росіян. Бо начебто росіяни не винні у війні, яку Путін розв'язав проти України. Німецький канцлер сказав, що це війна Путіна, а не російського народу. Німці, як завжди, намагаються всидіти на двох стільцях. Колись вони виправдовували і розказували, що Гітлер, що німці не відповідають за Гітлера. Сьогодні німці розказують, що росіяни не відповідають за свого фашистського фюрера Путіна. Я хочу заперечити німецькому канцлеру Шольцу. Соціологія, яку нещодавно провели в Росії, показує, 71% росіян підтримують війну Путіна проти України. Вони гордість відчувають. Гордість, щастя, повагу за російську армію, яка бомбить українські міста і села, яка вбиває українських дітей, українських стариків, українських солдат. Росіяни відчувають гордість за свою армію, яка бомбить в Маріуполі пологовий будинок чи драмтеатр, яка стерла з лиця землі Харків чи мій рідний Чернігів. За це руски відчувають гордість. І тому, коли німецький канцлер розказує, що не треба піздіти росіян, тому що росіяни не винні за війну в Україні, а винен Путін. Росіяни винні за війну в Україні. Їхнє мовчання, їхня підтримка цього фюрерського людиноненависницького режиму. Вони привели до цієї війни. І навіть зараз, коли Росія отримує десятки тисяч гробів із своїми полеглими тут військовими, вони всі мовчать. Замість того, щоб вийти і припинити цю війну і знести із Кремля фюрера, який вбиває їхніх дітей. Тому росіяни, російське суспільство повністю, абсолютно відповідає за злочини Путіна, за війну Путіна, за вбивство українців своїм мовчанням, своєю підтримкою, своїм одобрямцем і своєю гордістю за розстріли і бомбардування України. Тому ви, коли бачите русських, піздіть їх, де можна. Щоб знали, за що. Вони повинні прокаженими стати, росіяни, в усьому світі. Тому що вони пособники Третьої світової війни. Сьогодні їхній фашистський фюрер Путін розв'язав Третю світову війну. І ця війна може з України піти далі на всю Європу і на весь світ. І винні в цьому русські, які мовчать. Росіяни, які потакають і відчувають гордість за свого фюрера і за його війну. Тому пощади їм не повинно бути ніде. І хай не розказують, які вони вибачаються. Вискакує ця дівчина, пам'ятаєте, днями на першому каналі російському. Нова! Їй стидно, вона вибачається за війну. А до цього 15 років працювала на ОРТ. І була гвинтиком російської пропагандистської машини, яка й привела до війни. І вони нічим не відрізняються від геббельсів, які так само робили все, щоб зазомбувати німецьке суспільство. До речі, коли німецький канцлер каже про те, що руські росіяни не винні і це війна Путіна, я хочу нагадати, що за матеріалами Нюрнберзького процесу вся відповідальність за Гітлера була покладена на німців. Німці робили все, щоб постав фюрер Гітлер. Росіяни зараз робили все, щоб була війна і щоб Путін розв'язав цю війну. І ще хочу сказати кілька слів про рішення ізраїльського уряду. Вони ввели візи для українців. Між Україною і Ізраїлем безвізовий режим. Сьогодні під час війни ізраїльський уряд увів візи для українців. Ізраїльська влада депортує українців, які приїжджають в Ізраїль, для того, щоб знайти прихисток, для того, щоб захистити себе, свої сім'ї, жінок, дітей. Їх не випускають далі аеропорта Бен-Гуріона, де я був не один раз, коли прилітав на святу землю. І їх депортують з України. Росіяни
які підтримують війну, які вбивають українців, у них безвізовий режим зберігається з Ізраїлем. Українцям, які потерпають від фашистської агресії Путіна, які потерпають від бомбардувань, нашим дітям, нашим жінкам не можна знайти прихисту в Ізраїлі. Ввели візи і депортують наших українських діточок і жінок. Під час війни, коли євреї шукали захисту від німців, багато країн відмовляли їм у цьому захисті. Одиниці допомагали євреям. Тим країнам, які не допомогли і не врятували євреїв, соромно по сьогоднішній день. Тому що своєю відмовою прихистити євреїв, які тікали від гітлерівського фашизму, вони фактично стали співучасниками вбивства євреїв. Сьогодні, коли ізраїльський уряд вводить візи для українців, забороняє в'їзд українським жінкам і дітям до Ізраїля, щоб врятуватися від російських бомбардувань, своїми рішеннями ізраїльський уряд несе повну відповідальність за вбивства українських дітей, українських жінок, громадян України. Замість того, щоб допомогти нашим дітям і жінкам, вони вводять візи і відгороджуються стіною, щоб раптом не посваритися з росіянами. За ці рішення нинішньому ізраїльському прем'єру і його уряду буде соромно. Пройдуть десятиліття, пройдуть століття, а весь світ знатиме, що ізраїльська влада, замість того, щоб допомогти українцям, закрила їм в'їзд і ввела візи, і створила фактично стіну на дорозі порятунку українських дітей і жінок. Мені здається, що якби на посаді прем'єр-міністра був би Нетаньяху, цього б рішення точно не було прийнято. Ізраїль замість слів робив би справи допомоги і підтримки для України. До речі, під час війни дуже багато українців ховали у себе єврейських дітей, єврейських жінок. Ціною, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, під загрозою розстрілу, бо якби фашисти знайшли ці діточок єврейських в українській сім'ї, розстріляли не тільки діточок, а й українців, які ховали цих діточок. Але навіть під загрозою розстрілу українські сім'ї ховали і рятували єврейських дітей. Зараз багато цих людей потім, після війни, були визнані Ізраїлем праведниками миру. На жаль, сьогодні в Ізраїлі немає праведників, які готові рятувати українських дітей і українських жінок від бомбардувань Путіна, від вбивств російської армії, наших людей. І канцлеру Німеччини Шольцу, і прем'єр-міністру Ізраїлю має бути соромно за їхню позицію, тому що вони навіть сьогодні, коли йде війна, коли убивають людей, вони навіть сьогодні намагаються домовлятися і торгуватися з Росією. Їм треба російський газ, їм треба російська нафта, їм треба російські соболя, їм треба російське. Вони готові за це платити мільярди доларів і продовжують платити. І коли вони купують російську нафту і газ, це вони оплачують війну. І війну не тільки проти України, а війну і проти Німеччини, і проти всього світу. Тому що війна, якщо Гітлер сучасності, Путін переможе в Україні, він прийде в Німеччину. І нехай не тішать себе німецький канцлер і німецький Бундестаг, що ця війна їх мене. Не мене. А найголовніше, не мене сором. Може, війна і мене, тому що Україна переможе. Але сором не мене ніколи. Сором за те, як вели себе під час війни. Як замість того, щоб допомагати українцям, вводили візи проти українців і робили вигляд, що не бачать трагедії, які сьогодні відбуваються в центрі Європи. Цей сором буде супроводжувати вас, усіх тих європейських і світових лідерів, які сьогодні не допомагають Україні, не підтримують Україну. Цей сором буде супроводжувати вас все ваше життя. Щодня, вранці, коли ви будете вставати, дивитися на себе в дзеркало, ви в тому дзеркалі будете бачити подонків, жадібність яких перемогла над честю, над совістю. Якщо ця честь і совість були. Україна переможе. Україна вистоїть. Ніхто і ніколи не переможе Україну. Але ми пам'ятатимемо завжди тих, хто нам допомагав, і тих, хто нам вставляв ножа в спину. І тих, хто намагався домовитися
із Путіним, який вбивав українців. Ми ніколи цього не забудемо і не пробачимо. Ми не пробачимо Путіну і російській армії вбивств наших людей, наших дітей. І ми не забудемо тих, хто мовчав, коли вбивали українців. До речі, коли німецький канцлер каже, що русські не винні у війні, а 200 тисяч російських солдат в Україні. Це Путін? Чи це русські, які прийшли сюди? А їхні матері і їхні жінки, які виправдовують мародерство і вбивство, і бажають їм побільше вбити укропу. Це русські чи Путін? А 71% русських, які підтримують війну і відчувають гордість за цю війну, це русські чи Путін? Так от, різниці між Путіним і русскими нема ніякі. А знак равенства. Русський, Путін, фашизм. Це все одне. Я знаходжусь у Києві, як і мільйони киян. Кожен, хто сьогодні в Києві, із цих людей, які під бомбардуваннями кожен день. Кожен день бомблять наш Київ. Кожен із цих людей заслуговує на слова подяки, і це люди-герої. Недаром місто-герой Київ, як і місто-герой Чернігів, і місто-герой Харків, і місто-герой Маріуполь. Вся Україна сьогодні герої. Вся Україна протистоїть проти російської армії. Вся Україна підтримує Збройні Сили. І Україна переможе. І звільнить всі свої території. І Донецьк, і Луганськ, і Крим. І відновимо мир. І змусимо Росію підписати акт капітуляції. І дякуємо всім союзникам. Сполученим Штатам, Британії, Польщі, Прибалтики. І всім-всім іншим, хто допомагає нам відбивати російську агресію, відбивати фашистську навалу. Дякуємо вам, доземний уклін, доземна вдячність. І допомагайте ще більше, не розслабляйтесь, поки не звернемо шию Путіну, до тих пір, поки Росія не підпише акту капітуляції. Переможемо, Київ вистоїть, Україна вистоїть, і світ врятуємо від війни, у тому числі і тих боягузів, які сьогодні бояться визнавати правду. І бояться бути на одному боці світла разом із українцями. Тому що сьогодні тут у Києві йде війна, боротьба між Господом і дияволом. Господь на боці українців, диявол на боці росіян і Путіна. Господь переможе, правда переможе і Україна переможе. Слава Україні!